Власне, поки ви дивилися, який рецепт найсмачніший для приготування кексів, до нас в студію завітала гостя Лілія Михальчук, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу хочеться запитати про вакцинацію від коронавірусу. За попередньою інформацією, ми очікуємо вакцину на кінець весни 2021 року, на початок літа. Кого будуть вакцинувати першими? Яка буде результат, який буде у відсотковому значенні вакцини? Чого нам очікувати? Дякую за питання. Так, ми очікуємо вакцини. Це дає нам можливість запобігти новим зараженням коронавірусу. І в першу чергу повинні вакцинуватися ті люди, які знаходяться в групі ризику, які мають максимальний ризик переносити важкі форми коронавірусної хвороби, і ті люди, які змушені працювати в колективі, які змушені надавати медичну допомогу пацієнтам. Тобто це повинні бути лікарі, це держслужбовці, точніше правозахисники, і це теж ті пацієнти, які в групі ризику. Тобто це люди похилого віку, це пацієнти, хворі на цукровий діабет, це пацієнти, які мають хронічні серцеві захворювання, це пацієнти, які лікуються від онкозахворювань, пацієнти з імунодефіцитом. Ну і медики, так, найперше. Так, медпрацівники, які повинні змушені працювати в групі ризику з пацієнтами, хворими на коронавірус, у яких дуже високий ризик зараження коронавірусом. Це та група група людей, які повинні в першу чергу вакцинуватися. Ну, от ми говоримо часто про те, що є люди, які навіть від грипу у нас не завжди вакцинуються, на жаль. Так? У нас немає такої культури вакцинування щорічної. Люди обирають собі самі, хочуть вони вакцинуватися чи ні. Тут історія інша. Тут має випрацюватися оцей колективний імунітет, тому всі мають бути щеплені, так? І всі мають вакцинуватися. Як, можливо, ви говорите, пояснюєте людям, чому це варто робити обов'язково? Для того, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо, потрібно, щоб люди бачили ці тяжкі, складні випадки. Ми, лікарі, працюючи з такими пацієнтами, бачимо, до чого це призводить. І ми всіми можливими засобами пояснюємо нашим пацієнтам, наскільки це необхідно. Тобто пацієнти повинні вакцинуватися від грипу, тому що не тільки один єдиний коронавірус існує. Пацієнти, які вакцинуються від грипу, пацієнти повинні вакцинуватися і від коронавірусу. І це суттєво знизить можливість тяжких ускладнень. Тому що якщо у пацієнта є захворювання на коронавірус, крім того, додатково у нього може бути ще і захворювання вірусом грипу, відповідно, це суттєво ускладнює ситуацію, тому що ці два віруси з різних сторін атакують легені і посилюють ураження легенів. А тому, якщо людина вакцинована від вірусу грипу, зможе вакцинуватися і від коронавірусу, то ми очікуємо мінімум ускладнень даних процесів. А знаєте, ще от я чула таку, і в принципі має право ця думка на існування, щодо того, що, наприклад, локдаун, так, у нас мають вести там з 1 по 15 січня, десь приблизно в цих числах. Далі, можливо, вже на початку весни ми матимемо вакцину від коронавірусу. В її цей термін три тижні, так, коли вона починає працювати. І тоді за три тижні тільки вона починає працювати, і якраз у нас настає час, коли буде активізуватися оцей сезон грипу та застуд, це початок весни знову ж таки. Який будемо мати фон взагалі, як буде ситуація складатися тоді? Взагалі потрібно сподіватися на свідомість людей, на те, що вони будуть виконувати рекомендації для того, щоб знизити можливість зараження. Це в першу чергу. Це можна порівняти, наприклад, з водінням автомобіля. Якщо водій дотримується правил дорожнього руху, якщо водій пристебнутий, він не в стані алкогольного сп'яніння,
Відповідно, у нього ризик потрапити в дорожню транспортну пригоду буде значно менший, ніж у водія, який не дотримується правил дорожнього руху, пришвидшує швидкість, відповідно, підрізає, не вказує повороти. Тобто, в такого водія значно вищий ризик потрапити в дорожню транспортну пригоду. Те ж саме і у наших пересічних громадян. Якщо ми проводимо щеплення від вірусу грипу, якщо ми проводимо щеплення від коронавірусу, якщо ми дотримуємося всіх правил карантину, тобто ми дотримуємося соціальної дистанції, ми носимо маску, ми стараємося уникати людних місць, тобто там, де йде велике скупчення людей, де неможливо уникнути цієї скупченості, тобто ми не можемо дотриматися дистанції, і не користуємося масками, безумовно, у нас тоді значно вищий ризик. Ні одна вакцина не може дати всі абсолютно 100% захисту. Ми суттєво зменшуємо ризик. Те ж саме і водій може теж абсолютно всього дотриматися, всіх правил, але тим не менше може виникнути дорожня транспортна пригода. Чи є необхідність вакцинуватися людям, які вже перехворіли? Тому що в ЗМІ багато разів ми чули про те, що люди вже, які хворіли, хворіють повторно. І скільки відсотків має бути населення вакциновано для того, щоб виробився колективний імунітет до коронавірусу? Взагалі, вакцини, які вже на даний момент починають заходити на ринки Європи, рекомендують ревакцинацію через 3 місяці. Тобто, в даній ситуації до коронавірусу поки що не виробляється стійкий тривалий імунітет. А скільки має бути відсотків населення вакциновано, от, власне, щоб виробився оцей імунітет? Тому що, за попередньою інформацією, ми отримаємо дуже малу кількість доз вакцини. Тим паче, першим будуть вакцинуватися люди, які мають супутні хвороби, це серцево-судинні, це діабетики, це лікарі, відповідно, ви вже це перерахували. А от звичайні люди, молоді люди, середнього віку, вони не будуть в першу чергу вакциновані. І коли очікувати вакцинацію пересічного українця, мені здається, це буде точно не влітку 2021 року. Ну, приблизно бажано, щоб це було 80%, але сюди будуть входити і ті люди, які вже перехворіли коронавірусом, тобто у них уже теж, які одужали, у них уже теж сформувався імунітет, але, на жаль, цей імунітет не можна сказати, що він буде тривалим. Тобто нам потрібно все рівно дотримуватися карантинних засобів, нам потрібно проводити ревакцинацію і нам потрібно слідкувати за тим, щоб наш імунітет, наша імунна система була в максимально, що називається, бойовому стані. Якщо говорити про те, що дуже часто от люди мають імунітет до коронавірусу, яким чином? Що не заражається? Дуже часто таке буває, що живуть сім'ями, хворіє або чоловік, або дружина, а ти або вона здоровий повністю. В Японії нещодавно жінка народила дитя з антитілами до коронавірусу. Тобто вона була хвора, а дитина народилася абсолютно здоровою. Як таке можливо? Так, це все залежить від нашої імунної системи. Тобто, якщо ми в попередніх роках коронавірус був уже тривалий час, просто в даній ситуації ми говоримо про той коронавірус, який зараз пройшов мутацію. Але ж коронавірусні інфекції були завжди. І наш імунітет завжди повинен бути на стражі нашого організму. І якщо наша імунна система справляється з цими вірусами, і тут ще досить важливий такий момент вірусного числа. Тобто, якщо у нас потрапила невелика кількість віруса, ми нетривалий час перебували в контакті з хворою людиною, то, відповідно, імунній системі легше справитися. Знову ж таки, якщо раніше ми легко переносили всі вірусні хвороби і в нас не було постійних тяжких захворювань, тобто такі люди мають великі шанси і в цьому разі перенести вірус, коронавірусну хворобу без суттєвих ускладнень. Для цього нам потрібно
відповідно, оцінити в першу чергу свій стан, свою імунну систему. Є, звичайно, люди, які кожного року, хворіючи вірусами, переносили пневмонії. Так, звичайно, це люди із групи підвищеного ризику. Таким людям в першу чергу рекомендовано уникати контактів з коронавірусними хворими і слідкувати, піднімати свій імунітет. Зараз є багато можливостей, в тому числі і біотехнології, клітинна терапія, які дають активізацію Т-клітин імунної системи, які в першу чергу повинні справлятися з вірусним процесом. Тобто можна штучно, певним чином собі напрацювати імунітет, можна створити його допомогти. Заново, відновити? Можна допомогти. А за короткий час, за який? Так, це є автокров, яку активізують, це вже клітинні технології. А щодо вітамінів? Тому що зараз, знову ж таки, починається сезон застуд, і люди починають використовувати певні вітаміни, чи то вітамін С, чи вітамін Д. Це варто робити? Чи взагалі впливає це на те, заразишся ти, чи грипом, чи коронавірусом, чи ні? Безумовно, там, де ми проживаємо, зараз на період з жовтня по квітень інсуляція суттєво знижена, і в більшості населення є дефіцит вітаміну Д. А тому профілактичною дозою вітаміну Д буде 2000 міжнародних одиниць на добу. Але якщо є дефіцит, потрібні і більші дози. Для того тоді потрібно лабораторне дослідження, для того, щоб можна було визначити більш точніше дози. А всі інші вітамінні препарати, знову ж таки, це вірус новий для нас, і ми не маємо доказової бази, щоб однозначно стверджувати, що певний препарат може дати профілактику. А щодо вакцин, давайте повернемось до цього питання, тому що зараз дуже багато суперечливих вже починають в соцмережах там новини і історії про те, що вакцина має побічні дії. Чи знаєте ви вже є підтверджена інформація з приводу того, на що може повпливати, які побічні дії може мати ця британська там американська вакцина Pfizer? Так, чи варто боятися цих побічних дій? А в даній ситуації мова йде про вакцину, яка несе тільки генетичний код віруса, але немає самого вірусу. Тобто захворіти від даної вакцини практично, на мій погляд, неможливо. Але і як будь-який інший препарат, для того, щоб ми з впевненістю говорили про якісь певні речі, нам потрібна доказова база. Доказової бази на даний момент ще бути не може, тому що вірус новий, вакцина розроблена відносно недавно, але поки що ми орієнтуємося на ті дані, які показані при введенні вакцини. Може і краще, що ми будемо трохи пізніше вакцинуватися, якраз за цей час доказова база назбирається? З однієї сторони так, але за цей період скільки буде нових заражень, скільки нових пацієнтів, які потребують в тому числі і стаціонарного лікування. А у нас, на жаль, багато людей налякані. Вони в стані емоційному, не знають, що це за хвороба, як з нею боротися, коли потрібно йти в стаціонар. І люди самостійно біжать в лабораторії, без будь-яких проявів, роблять ПЛР-тест на коронавірус. Отримуючи позитивний результат, вони намагаються потрапити в стаціонар. Чого робити категорично не можна, тому що ще більша вирогідність захворіти. Тому що у людини є, наприклад, позитивний тест на коронавірус, але людина почуває себе задовільно, тобто її імунна система працює адекватно, справляється з вірусом. Можливо, є незначні підвищення температури, це теж імунна реакція, це наша захисна реакція. Людина в той момент біжить в стаціонар, де, окрім коронавірусу, може відповідно там отримати і інший вірус грипу, може отримати і бактеріальну інфекцію. Тобто покази для стаціонарного лікування повинні бути строго регламентовані. Самостійно не варто спішити за допомогою, тому що люди зараз налякані. Вони тільки знають про найтяжчі варіанти розвитку вірусної хвороби. Але, на жаль, не всі на щастя, не всі потребують, але, на жаль, не всі розуміють цього. Тобто, якщо уже є у пацієнта задишка,
Є зниження, суттєве зниження сатурації, тобто насичення крові киснем. І вона прогресивно падає. Безумовно, це ті пацієнти, які потребують стаціонарної допомоги. Але не потрібно спішити за стаціонарною допомогою там, де її не потрібно. Не потрібно самотужки пробувати лікуватися, тому що зараз, на жаль, дуже велика кількість вживання антибіотиків, які будуть неумісні при вірусній хворобі. Антибіотик працює на бактерію, а ми говоримо про вірусне захворювання. Тобто недоцільно приймати самотужки антибіотики там, де немає приєднання бактеріальної інфекції. Це ми можемо побачити по загальному аналізу крові. Відповідно, є маркери, які вказують на можливість бактеріального приєднання бактеріального Треба звертатися до лікарів. Ми нібито про це багато говоримо, що є резистентність до антибіотиків, що, наприклад, навіть якщо ви зараз вип'єте власноруч, наприклад, ці антибіотики, то потім вам все одно доведеться звертатися до лікарні, вам призначать інші, і це буде ще більше погіршувати ваш імунітет. Тобто ця історія, вона має... Збільшувати резистентність до антибіотикотерапії. А ми можемо говорити про те, що от зараз вже лікарі наші повністю розуміють, як лікувати антикоронавірусну хворобу, робити цю всю терапію, і люди можуть бути впевненими в тому, що якщо вони потрапляють до лікаря, то все буде добре. Ми все більше розуміємо про механізми розвитку коронавірусної хвороби, ускладнень коронавірусної хвороби. Але говорити, що за такий короткий час ми знаємо все про хворобу, ми на даний момент не можемо говорити, що ми знаємо все про онкозахворювання, які у нас уже дуже тривалий час є. А тому, безумовно, медицина розвивається дуже швидкими темпами. Ми, безумовно, все більше дізнаємося, отримуємо нову інформацію із країн, де вже теж тривалий час люди хворіють коронавірусною хворобою. Але сказати, що ми досконало знаємо все за такий час, безумовно, ми не можемо. Якщо говорити про кількість хворих на сьогоднішній день і статистику поширення COVID-19, то реальна статистика поширення, вона відрізняється від тих офіційних даних, які нам надаються кожного дня. Тобто, якщо реальна статистика приблизно 12,5 тисяч на день, то нереальна, а та, яка надається нам, за офіційними підтверджених так випадків, багато хто не звертається, лікуються самі. Чи скільки потрібно, щоб захворіло або перехворіло людей на COVID-19 для того, щоб виробився оцей колективний імунітет? І, до прикладу, от як Швеція не закривала країну на карантин абсолютно, там не було обов'язкової дотримання дистанції, обов'язкового носіння масок. Тобто вони поставили ставку на колективний, скажімо так, імунітет. Чи можливо це? В нашій країні це теж досить складно, тому що у нас, на жаль, як би коректніше сказати, зруйнований в суспільстві авторитет лікаря. У нас пацієнти, сам собі лікар, сам краще знає, що йому потрібно і як йому потрібно. А починають лікуватися там, де цього взагалі не потрібно, або ті, які потребують медичного лікування, не звертаються до медичних установ. І це є така суттєва відмінність між нашими країнами. І я думаю, що, в принципі, якщо 80% населення буде мати зустріч з коронавірусом, ми можемо з впевненістю говорити про колективний імунітет. Але, знову ж таки, питання – можливість, неможливість захворіти коронавірусом. Якщо, наприклад, це людина, яка живе віддалено від інших у власному будиночку, у нього, наприклад, є свій город, де він виростив свою продукцію, має своє домашнє господарство свійських тварин, тобто йому немає необхідності контактувати з іншими людьми і, наприклад, там ходити в магазини, і він живе один, і, відповідно, ці люди можуть і не захворіти коронавірусом, і їх... говорити про колективний імунітет, в даній ситуації немає необхідності. Але люди, які проживають в великих містах, і ми бачимо по статистиці, максимальна кількість заражених, власне, у великих містах, чим більше населене місто, тим більше і можливість заражених людей, і, відповідно, тим і тяжче протікають ці
захворювання, тому що не тільки один єдиний коронавірус у нас існує. Іді, дуже вам дякую за коментарі і за свою думку. Дуже вам дякую. А ми нагадуємо, що у нас в гостях була Лідія Михальчук, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук.